вирушаємо на південний схід України, до міста, чия овочева слава колись гриміла на увесь Радянський Союз. Такого міста нема ніде. Тоді увесь Радянський Союз знав. Кам'янсько-Дніпровський район. Кам'янка-Дніпровська і сьогодні вирощує 70% усіх українських помідорів і гордо носить ім'я овочевої столиці України. Кожен місцевий житель тут з діда-прадіда – тепличник. Ви задекларований офіційний мільйонер. Так, звичайно. Запорука їхнього успіху – це поєднання особливого піщаного ґрунту, м'якого клімату і чистої води. Саме завдяки цим унікальним факторам кам'янці вирощують ранні овочі найвищої якості. Взагалі такий запах весни. Взагалі такий запах весни забути вже. Однак ґрунтові води часом піднімаються так високо і так рясно, що це обертається справжнім лихом. Якщо дамба прорве, це буде техногенна катастрофа. Чого варте виростити свій урожай? І чому помідор на прилавку часом такий дорогий? Нас не датують. Ми не отримаємо жодних преференцій. Як у такому разі заробляють мільйони? В обороті мільйони, а кредити завжди є. І куди збувають свій щедрий урожай, якщо кордони та ринки на замку? 35-40% вивозили до Росії. Національна поліція закликає дотримуватися заходів безпеки та режиму карантину. На лівому березі Каховського водосховища є місто Кам'янка-Дніпровська. Від Запоріжжя сюди 2 години на машині. Що ближче, то відчутніша різниця температур. Але тоді, як про ранні свіжі овочі можна тільки мріяти, у цих краях вже готуються до молодого врожаю. Ще до того, як їхати в Кам'янку-Дніпровську, дивуєшся. Вздовж дороги на бордах не політики із привітаннями. Незалежно від пори року та політичного сезону, головні зірки тут – сорти помідорів. У середмісті помідору навіть поставили пам'ятник. І хоча в Україні овочевих селищ чимало, Кам'янка-Дніпровська дійсно вражає своїм масштабом. З висоти пташиного польоту здається, ніби цей край, немов, вкритий безмежним білим килимом. Овочі в теплицях тут вирощує не лише місто, й усі навколишні села. Тільки уявіть, десятки тисяч дворів, майже в кожному мінімум 2-3 теплиці. Виробничий цикл – цілий рік. І тоді, як за вікном температурний мінус, в опалювальних комплексах уже підростає перша розсада. Ось найперші теплиці. Ось вона. Ось номер 1, номер 2. Вони були побудовані 2002 року. Андрій Чорний заводить до обшарпаної вітром теплиці з почорнілою плівкою, щоб на контрасті показати різницю і ніби перенестися з 20-го у 21-ше століття. Саме звідси починався його бізнес. Тут я працював. І висаджували, і накривали плівками, лазили теплицею. Так все це відбувалося саме так. Тобто ви руками можете тут робити все? Звичайно. Відтоді, як заробив свій перший капітал, теплична площа перевалила за гектар, змінилося чимало. З'явилися наймані працівники, опалення палетним котлом, крапельне зрошення, інфрачервоне освітлення і механічна обробка землі. Якби ми не виросли, але ми дотримуємося тієї технології, яку запровадили ще наші предки, наші батьки. Все має зростати у землі. Не потрібні жодні там штучні субстрати. Там щось додумувати, якесь там мегамодне освітлення. Це не треба. Потрібно користуватися максимально природнім ресурсом. Це ми і робимо. Овочеві секрети в його родині передавалися з покоління в покоління. Але тільки йому вдалося перетворити сімейну справу на великий бізнес. Ви мільйонер? Гривневий. Тобто задекларований офіційний мільйонер. Так, звичайно. Усі завжди запитують, ну як? Як мільйон? Як ви його відчуваєте? Ну він ніколи не відчувається, і ти його ніколи не бачиш. Він просто ось так є в обороті. Це не означає, що ось він лежить. В обороті мільйони, а кредити завжди є.
Сам вирощував, торгував, ризикував, вивчав закордонний досвід та день за днем вибудовував систему реалізації. Адже на місці зруйнованої радянської нова так і не з'явилася. І більшість виробників у Кам'янці і сьогодні мають досить скромні обсяги та реалізують продукцію, як колись. Більше гектара. Більше гектара, ну це людей, мабуть, 5. А гектарників, ну десь 20 людей. Решта менше. Тобто великих обсягів дуже мало. А все остальное ниже. Тобто, ну, больших дуже мало. Проїжджаючи вулицями Кам'янки, серед абсолютно непримітних приватних будинків не завжди можна побачити головні визначні пам'ятки – арочні теплиці. Їх ще й з непростих радянських часів ховають на задньому дворі. Адже тоді за такий бізнес карали. У цей балаган влазить до краю 2000. Угу. Оце ми садовили. Це 2000 чого? Кущів? Кущів. Це скільки у цій теплиці? 89. Ого, майже як я. У старенькому балаганчику отак тут ось уже понад півстоліття називають будь-які теплиці ще вогко і порожньо. На своїх кількох сотках без опалення Микола Якович висаджує розсаду тільки у квітні. Перших плодів ще чекати кілька місяців, але у Кам'янці Дніпровській за їжі гостей завжди пригощають плодами з власної грядки. І баба гостей любить, я люблю. Дякую. І мати, ану йдіть. Що таке? У нас є консервірований помідор. Нема. Нема. Це круто, морсюся. Чоловік із тих, хто ще пам'ятає, як овочівництво у цих краях тільки зароджувалося. Спочатку овочі в радгоспах вирощували на відкритому ґрунті, потім у парниках. Згодом аграрні технології почали використовувати і на присадибних ділянках. Радянська влада була не у захваті. Це ж не трудові доходи. Ставилися до приватників, як до підпільників-мільйонерів. І такі дійсно були. Було у мене Урал. Мотоцикл, «Жигулі» 3, тройка була, купили на руках. Тоді... Це в якому році? 70-ті. Тоді навіть за крихітну несанкціоновану тепличку чекали неприємності. Приїжджали і різте. Уловлять, в Запорожжя їдеш, уловлять. Стоїть міліціонер, записав. Ходили по городах, міряли, щоб було 80 сантиметрів. Ну, балганчики. Та навіть так, овочі, вирощені у власних теплицях, заготовчі пункти місцевого населення приймали. Були в нас заготпункти, заготовітельні бази, називали. Туди помідори, редиску, все приймали. І перечисляли гроші нам на почту, на книжки клали. Налагоджена система реалізації усіх влаштовувала. Не хочеш зрання на базар – є заготовча база. Так урожай ніколи не пропадав. Не викидали, а зараз викидали. Оце останні роки. Серйозно? Да. А чого? То, що конкуренті. Тепер розсіюють багато людей. Не? І топлять. А ми що не топимо? У нас так вони виходили свої. Відверто кажучи, приблизно так, як розповідає Микола Якович, я собі і уявляла їхнє виробництво. Помідори виходять якось так. Посадив і виросли. Достатньо теплиці, ну і води. Утім, я навіть і не думала, що на удачу не покладешся і природу не обдуриш. І кінцева ціна сильно залежить від безлічі факторів. Морозів, що раптом вдарили, цін на енергоносії, обсягів врожаю в усій країні та за її межами. А останні роки і зовсім все перевернулося з ніг на голову. Спочатку для українських помідорів закрився найбільший російський ринок, а нещодавно через пандемію обмежили ще й внутрішній. І економічне лихо стало лякати навіть більше за епідеміологічне. Городники завмерли. Національна поліція закликає дотримуватися заходів безпеки та режиму карантину. Без негайної потреби не виходьте на вулицю.
Якраз на початку овочевого сезону оголосили світовий карантин. Дозріли редиска, капуста, огірок і помідор. Час вести урожай на гуртовий ринок, куди з'їжджаються перекупники з усієї України. Але рішенням уряду і головний торговельний майданчик закрили. Однак незгодні виробники, порушуючи закон, стали виїжджати на трасу. Одного разу розганяти їх навіть приїхала поліція і Національна гвардія. Нацгвардія. Ми й досі не розуміємо, навіщо це було робити і навіщо їх викликали. Для чого? Для того, щоб зірвати овочевий сезон, чи для того, щоб перемогти коронавірус? Ми так і не зрозуміли. Ми так і не поняли. Колишній голова райради і такий самий виробник, як усі, Михайло Пригода, пояснює, як позначилися на городниках карантинні обмеження. Адже ринки то відкривали, то закривали увесь минулий рік. Ми відчули на собі дуже колосально ось ці обмеження. Всі люди самі вкладають туди свої кошти. Ніхто нікого не просить. Я маю на увазі держава. Нас ніхто не датує, ми не отримаємо жодних преференцій. Це і енергоносії, це і насіння, і добриво, і люди. Це все гроші. Люди, це все гроші. Заробити торік допоміг щасливий випадок. Карантинні обмеження закрили кордон і для головного конкурента – турецького помідора. Тому за свій правили долар за кілограм. Щоправда, налагодити збут вдалося лише тим, хто зумів швидко перелаштуватися та освоїти інтернет-торгівлю. Вайбер групи ніхто не скасовував, соцмережі різні, там інстаграм, фейсбуки. Це мало бути вже постійно. Без цього бізнес уже не працюватиме. Тобто, якщо навіть ми повернемо все, як було до карантину, так вже не буде. Світ уже змінився, інший. Це вже все соціальні мережі. Не дивуйтеся, помідори з українського села тепер мають свої сторінки в соцмережах. Андрій Чорний показує список контактів у своєму вайбері. Серед нескінченної низки овочевих спільнот, здається, жодного особистого контакту. Це все групи там. Ринок, компанії різні там, магазини, овочі, фрукти, агроспільноти – це все наше. Ну, там, де ми зараз живемо, проводимо більшість часу. Мільйонер з глибинки не просто просуває помідори в соцмережах. Втративши російський ринок, він замахнувся на більше – продавати свої помідори на світовому ринку. Це все побудували для того, щоб люди могли об'єднатися у якісь кластери, кооперативи, могли створити велику товарну партію. Вони можуть звернутися до нас, і за невелику ціну ми їм надамо весь сервіс із відвантаження, сортування, упаковування, охолодження. Крім того, одна з головних європейських вимог – це мінімальна кількість нітратів в овочах. А як відрізняється? Навчіть мене відрізнити. Ну, дивіться, у нього більш рівномірне забарвлення, більш щільний сухий вигляд. Коли помідор починає тріскатися, там з нього щось там знизу починає підтікати. Це свідчить про те, що помідор вже чимось напічкали. Тут ні у кого немає інтересу перевищити дозу нітратів, адже дорого. Це ж зайві гроші треба залити. Перевищити дозу нітратів, тому що це дорого. Це ж лишні гроші треба залити. На спеціальній сортувальній станції черги немає. Ідея подібної кооперації в кам'янських широтах не прижилася. Чи то радянське минуле, чи то прихована конкуренція, про яку тут не кажуть у голос, але яку відчуваєш навіть у повітрі, усе це зіграло свою роль. На даний момент це взагалі нікому не цікаво. Люди поки не хочуть відповідати одне перед одним, не хочуть одне за одного відповідати. Це треба довіряти одне одному, відповідати одне за одного. Ось у чому вся проблема. Я ставила це питання різним виробникам, і великим, і середнім, і дрібним. Чому вони не об'єднуються? Але одне тільки слово – кооператив – викликає у приватного власника бажання бігти у зворотній бік. Що в мене, у нас, як там, я здам, наприклад, 50 ящиків за сезон, чи 100, поняв? Він зі мною нас хоче балакати. Йому треба багато. Привозять по 8 тонн, по 10. Аби ж вони давали гроші зразу. А то ж вони, він сусід здав на 13 тисяч. І досі отримав. Вже от
5 чи 6, до 10 років. Він армянам продав, кай досі не віддали. Люди хочуть просту і зрозумілу систему відносин – товар, гроші, товар. Крім того, що бояться обману, багато хто боїться будь-якої миті втратити свій урожай. І для цього є ще одна вагома причина. Ми живемо у низині, і ось ця уся вода тримається за рахунок тільки цієї дамби. Якщо дамбу прорве, це буде техногенна катастрофа. Каховська ГЕС, зведена ще у 50-ті, стала початком золотої овочевої ери у цих краях. Ґрунтові води піднялися і забезпечили неглибокою свердловиною кожен двір. Та сьогодні, більше як за півстоліття, старі насоси вийшли з ладу і не здатні вже відкачувати воду. Просим, плачемо, ну, помощі нікакой. Це кадри кількарічної давнини. Затоплені теплиці, двори, будинки і льохи. Тоді Михайло Пригода ще голова району, але проблему вирішити так і не вдалося. Потоплення із-за того, що тут стоять насоси. Підтоплення через те, що тут стоять насоси. 200, можу помилитися, десь 240 насосів, які мають відкачувати ці ґрунтові води. Але, як правило, вони то не працюють, то неналежним чином обслуговуються. І ми, як і чинна влада, і ми, жителі, жодним чином не можемо впливати на належне їх забезпечення. Не можемо впливати на належаще їх забезпечення. Тому люди, що живуть, немов на пороговій діжці, згадують часи, коли урожай навіть у найскладнішій ситуації можна було завжди легко і швидко здати на бази чи концерний завод. Нехай навіть за копійки. Мертві діри вікон оповив морок вибитих шибок. У порожніх цехах – купи битої цегли і різноманітних банок. Такий вигляд має те, що залишилося від знаменитого Кам'янсько-Дніпровського консервного заводу. Смак їхнього горошку і томатної пасти знали в усьому Радянському Союзі. Особливо тут пишалися тим, що своїми пайками вони годують навіть армію. Тут працювало до 1000 чоловік. Тут працювало до 1000 людей. Переробляли ми томатів до 500 тонн на добу 2001-2002 року, коли ми припинили існування. Прекратили существування. Минуло 20 років, а колишній директор, який пропрацював на заводі перед тим головним інженером, у напівзруйнованих стінах впізнає кожне приміщення. Ось це вже звідси готова продукція йшла на склад. І хоча сировинну базу завод мав свою, поля, теплиці, сади, урожай брав і від приватників. Нехай і за невелику ціну, однак можливість привезти сюди нерозпродані помідори могла стати для когось порятунком. Коли є ціна на ринку, вони здають, вивозять, торгують, а коли немає ціни, їм все одно. Їм треба здати, тому що помідор не лежатиме. Його треба реалізовувати, тому їм добре і нам добре. Тому вони не викидали це саме, а привозили і нам сюди. Це баночка «Твіст». Ми в неї і горошок, і цільноплодку закривали. І цільноплодку закривали. Шкода, звичайно. Так, дуже шкода. Для нас було шоком. Тобто ми до останнього готувалися, ремонт робили, все. А в підсумку ось так от все вийшло. Ті останні роки, згадую, видалися неврожайними. Вони взяли кредит на виробництво консервних банок, однак наповнювати їх виявилося нічим. Приватна компанія тоді вела бізнес у партнерстві. Компаньйонів, далеких від сільського господарства, вистачило на один збитковий рік. Недовго думаючи на наступний, вони вирішили повернути вкладені гроші майном. Ми не перекредитувалися. Ми не купили баночку, ми не перекредитовувалися, ми не купили банки, не купили насіння, добрива. У нас на складі була готова продукція, дуже багато. Вони вивезли. А потім вони пішли на змову із банком і вирішили це все собі забрати. Оскільки вони були люди далекі від сільського господарства, самі нічого не змогли зробити. Тому просто приїхали і все це вирізали на метал. Тому просто банк приїхав і все це вирізав на метал. У судах вони ще довго відстоювали свою правоту і сподівалися відновити виробництво. Але що більше часу минало, то складнішим, дорожчим і неймовірнішим виявлялося це завдання. Вирішити його можна було би спільними зусиллями, але кооперація тут і справді не вдалась.
Там дуже низькі ціни були. Там дуже низькі ціни були. Не бачу сенсу. От хто здавав, це пенсіонери в основному. Ну а коли ще й маленький був, то, звичайно, здавали туди багато. Адже забороняли вивозити п'яте, десяте. Тому що запрещали вивозити там п'яте, десяте. Колись Сергій сам возив помідори на консервний завод. Але потім, як і багато його колег, став шукати інші ринки збуту. Цю людину в Кам'янці знає кожен, і прізвисько у нього підходяще. Знайомтеся, Сергій Екзотика. Боже, яка краса! Його теплиці – справжній райський сад. Лимони, апельсини, мандарини, фейхоа, папайя і багато іншого, чого навіть у столичних супермаркетах не зустрінеш. Вже 20 років Сергій вирощує цитрусові. В них якраз пік сезону. Ось, наприклад, трохи лячний на вигляд цитрон «Рука Будди». А як його використовують? Це робляться напої. Можна настоювати різні коктейлі з алкоголем, усе, що завгодно. Горілку, звичайну горілку купив. Ось перемолов, насипав туди цієї, суміші цієї. Все. Вона постояла тиждень і вже там смак здуріти можна. Він, здається, годинами готовий розповідати про свої рослини. Навіть в найпохмуріший холодний день тут тепло та світло. На відміну від помідорів і огірків, що є його основним джерелом доходу, цитрусові плодоносять та радують око цілий рік. Вас більше лимон годує чи помідор? Ні, помідори. Тобто ви б не вижили. Тобто ви б не вижили, якби тільки лимони? Ні, помідори, огірок. А це ж я ж кажу, це хобі, це так, для себе. І конкурентів у вас з лимонами немає? Немає. Мені навіть здалося, що у нього немає мети заробити на них багато. Його приклад – доказ того, що за бажання в селі можна виростити все, що завгодно. У вас така ж ціна, як на імпортні? Ні, у нас дорожче. Чому? Тому, що він смачніший. Люди взагалі приходять і кажуть, ось, взяв у вас і взяв в АТБ. Це дві великі різниці. Поки ми говоримо, у дверях з'являється син Сергія Михайло. Теплицями вони займаються разом. Після школи хлопець збирався стати ветеринаром. Спробував і зрозумів, що овочі та фрукти його надихають більше. А ви хотіли, щоб син продовжував? Коли він ріс, вам хотілося, щоб він продовжив вашу справу? А це його бажання хоче, хай займається. А якщо б не захотів? Ну що ж удієш? Він зараз так каже. Попри різні підходи та обсяги врожаю, у Кам'янці, мені здалося, є одна спільна риса. Для кожного з них землеробство – це щось більше, ніж просто робота. І нехай виростити врожай – ризикована важка праця, його плоди для них навіть важливіші, ніж інші блага. Ні в Кам'янці, ні в навколишніх селах я не бачила ані маєтків за високими парканами, ані майбахів на дорогах, ані яхт на березі водосховища. Усі мої герої натхненно розповідали про свою справу життя, стоячи біля звичайних будинків. Ось, наприклад, знайомий нам мільйонер живе просто біля своїх теплиць, викупивши і перебудувавши під житловий будинок колишнє радгоспне овочесховище. Я не знаю, мене якось вразило, як у Канаді, у Лемінгтоні, там немає парканів, там є декоративні парканчики і все, більше нічого немає. А мене це все так надихнуло, що я приїхав, думаю, сказав, я не хочу вдома парканів, я хочу, щоб це було все відкрите. Ви ж могли собі дозволити побудувати тут який завгодно будинок? Так, я міг би це зробити, я не бачу в цьому сенсу. Тобто для мене більш важливо – це моя виробнича база, тобто теплиці, склад. Це більш актуально. А це мені подобається у тому форматі, в якому воно є. Це мені подобається в тому форматі, в якому воно є. А ще їхня унікальність в тому, що невеличке містечко намагається змінити законодавство України, щоб на ринках замість такого доступного і порівняно дешевого турецького помідора нарешті переважав свій – український. Хотілося, щоб це змінилося? Дуже хочеться. Але на даний момент хочеться хоча б на ось цьому рівні, щоб нам допомагали. Там запровадження мит до сезону. Тобто має бути якийсь діалог між нами і державою. Поки цього немає. І государством. Поки місця цього немає. Мабуть, це один з небагатьох моментів, коли жителі помідорного краю солідарні одне з одним. Вони оббивають пороги чиновників, щоразу намагаючись ініціювати законопроект, що поставить українського виробника у пріоритет. А поки кожному із них залишається розраховувати
на власні сили та долати самим всі можливі та неможливі перепони – карантин, потоп чи інші, часто незалежні від них, біди й проблеми.